1 лютого в Україні запрацювала програма кредитування малого та мікробізнесу, до якої, як сподіваються в уряді, долучаться десятки тисяч українців. Її мета – компенсація за рахунок держбюджету високих кредитних ставок для мікро та малого підприємництва. Вона передбачає видачу кредитів у розмірі до 1,5 мільйона гривень терміном на 5 років під 5, 7 або 9% річних. Ці гроші мають піти на створення або розширення власного бізнесу. Вже подали заявки 15 тисяч кандидатів, і один підприємець вже навіть отримав кредит. Подати заявку на отримання кредиту може будь-який українець, який або лише хоче відкрити власну справу, або має бізнес з доходом до 50 мільйонів гривень на рік і мріє про його розширення. Претендент має мати або державну реєстрацію малого бізнесу як юридичної особи або фізичної особи-підприємця. Або ж у разі, коли людина тільки починає власну справу, має намір зареєструватись як ФОП. На момент подачі заявки кількість працівників вже існуючого підприємства не має перевищувати 50 осіб. Діяльність, якою збирається зайнятися кандидат, має належати до дозволеного переліку видів економічної діяльності. Вже існуючі підприємства мають бути прибутковими за останні 4 квартали. Для підприємств, що створюються, необхідно підготувати бізнес-план, який вивчатимуть у банку. Уряд має намір фінансувати будь-яку сферу діяльності, зокрема – енергетику, освіту, охорону здоров'я, транспорт, виробництво, спорт, розваги та інші послуги. У Кабміні розраховують охопити доступними кредитами 50 тисяч підприємців в перший рік дії програми. На компенсацію в цьому році передбачено 2 мільярди гривень. З 1 лютого «Укртелеком» більше не обслуговуватиме вуличні таксофони. Також у компанії заявили, що їх почнуть демонтовувати. Як пояснили такий крок в «Укртелекомі», в українців більше немає потреби в послугах таксофонів, оскільки всі користуються мобільним зв'язком або месенджерами. До прикладу, у 2019-му з допомогою таксофонів говорили менше, ніж 380 тисяч хвилин. Натомість у 2017 році щомісяця налічували приблизно 900 тисяч хвилин таких розмов. Сьогодні в Україні є майже 4800 таксофонів, і всі вони здебільшого розміщуються в містах. У середньому з одного таксофона в день говорять тільки 2,5 хвилини. Окрім того, застаріло обладнання, яке використовують на таксофонній мережі, а в Україні його не виготовляють, тому ремонтувати їх стало важче. Відповідно, сама послуга стала збитковою. Вплинуло на ситуацію те, що різні структури та організації стали просити в «Укртелекому» плату за розміщення таксофонів. З 25 лютого в обігу з'явиться оновлена банкнота номіналом у 200 гривень. Вона буде випущена в тому ж дизайні, що й нові банкноти номіналом 20, 100, 500 та 1000 гривень. Основна причина заміни – це поліпшення захисту нової купюри від підробки. На лицьовій стороні, як і раніше, буде розміщений портрет Лесі Українки, але не праворуч, а по центру. На зворотньому боці – в'їзна вежа Луцького замку. Випущені раніше, у 2007 році банкноти, обмінювати не потрібно. Нацбанк буде поступово їх виводити з обігу, замінюючи зношені новими. Також у лютому очікується зниження цін на бензин у середньому на 5%. Як відзначають експерти, це пов'язано з коронавірусом у Китаї. Світові ціни на нафту на тлі паніки пішли вниз, і це може призвести до зниження цін на пальне на українських заправках. Однак ціни можуть залишитися і на попередньому рівні, якщо при зниженні цін на нафту долар в Україні буде продовжувати рости. Також експерти прогнозують зростання цін на харчові продукти в середньому на 10-20%. Це підвищення буде традиційним через те, що в лютому завжди дорожчують овочі тогорічного врожаю. У лютому Верховна Рада ухвалила закон про проведення інвентаризації лісів. Автори законопроекту стверджують, що інвентаризація дозволить отримати достовірну оцінку загальних запасів. Державний облік лісів в Україні був проведений в 1996 та в 2011 роках. Також з 1 лютого в Україні повноцінно запрацював централізований облік деревини. В уряді запевняють, що відтепер походження кожного дерева будуть фіксувати. Ну і в лютому ми будемо мати на один вихідний більше. Лютий 2020 року буде тривати 29 днів, а не 28. А оскільки 29 лютого – субота, отже матимемо на один вихідний день більше. Варто зазначити, що не кожен високосний рік випадає додатковий вихідний. Востаннє так було у 2004 році.